У період пандемії варто особливо дбати про своє здоров'я. І якщо у вас погане самопочуття, то краще проконсультуватись із сімейним лікарем по телефону або ж викликати швидку додому. Проте є випадки, коли пацієнт має хронічні хвороби або ж вважає за необхідне звернутися до лікаря у поліклінічне відділення. Хочу сказати нашим краянам, що наше поліклінічне відділення відкрите для амбулаторного прийому. Ми, як законослухняні громадяни, ми виконуємо всі вказівки центральної та місцевої влади при поділі нашої України на різні тепер зони, від зеленої до червоної. Але хочу ще раз наголосити, що це не означає, що треба тепер сидіти вдома, страждати від захворювань серця і не приходити за кваліфікованою допомогою. Статистика захворювань на COVID-19 серед медичних працівників досить висока. Проте інфікованих одразу ізолюють, а всі, хто працює в лікарні, регулярно тестують і перевіряють за дотриманням усіх засобів захисту. Лікарі завжди при якихось ризиках використовують всі необхідні захисні халати та маски. Тому також ризик захворіти дуже низький. За останній час, вже тривалий час, у нас немає випадків захворювань медичного персоналу на ковід. Насамперед, якщо мова йде про людей із серцевими захворюваннями, лікарі закликають не страждати від болю та не запускати своє здоров'я. Якщо у вас є якісь захворювання, ви приходите в поліклініку. Для того, щоб прийти в поліклініку, не потрібно робити аналіз на ковід. Приходите в поліклініку, лікар поліклініки вас огляне. Якщо це є можливим, вам в будь-якому випадку нададуть консультативну допомогу і відправлять вас додому лікуватися. Якщо ж ваш стан буде вимагати госпіталізації, то госпіталізації не заборонені на сьогоднішній день. Вони обмежені, крім тих пацієнтів, у яких є настільки важкі серцеві чи інші захворювання, що можуть спричинити ризик смерті чи інвалідності цього пацієнта. Тоді такий пацієнт, проводиться йому аналіз на ковід, і він госпіталізовується в наш заклад, він отримує кваліфіковану медичну допомогу, і через який час йде спокійно додому вже в зовсім іншому стані, з необхідним лікуванням, з необхідними рекомендаціями. Тому будьте свідомими і дбайте про своє здоров'я.